31 січня у церковному календарі позначена 34-та неділя після П'ятидесятниці і читається у храмі за богослужінням наступне Євангеліє від Луки, 18 розділ. Одного разу якийсь чоловік приступив до Ісуса, спокушаючи Його, кажучи: «Учителю благий, що мені зробити, щоб успадкувати життя вічне?» Ісус сказав йому: «Чого ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, тільки один Бог. Заповіді знаєш: не перелюбствуй, не вбивай, не кради, не лжесвідчи, шануй батька твого і матір твою». Він же сказав: «Усе це я зберіг від юності моєї». Почувши це, Ісус сказав: «Ще одного не вистачає тобі. Все, що маєш, продай і роздай убогим, і матимеш скарб на небесах, і йди слідом за мною». Він же, почувши це, засмутився, бо був дуже багатий. Ісус же, побачивши, що він засмутився, сказав: «Як важко тим, що мають багатство, увійти в Царство Боже! Бо легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти до Царства Божого». Ті, що чули, сказали: «Хто ж може спастися?» Він же сказав: «Неможливе для людей, можливе для Бога». Цей євангельський уривок називається «Бесіда із багатим юнаком». У цьому євангельському читанні увагу звертають на взаємовідношення матеріальних і духовних благ. «Важко є багатому увійти в Боже царство», говорить Євангеліє. Іншими словами, матеріальні блага утруднюють людині доступ до духовних. Якщо піти від супротивного, то можна ствердити, що відсутність чи брак матеріальних благ полегшує доступ до благ духовних. У такій схемі можна легко поділити людей на дві категорії – близьких і далеких від Царства Божого в залежності від посідання того чи іншого статку. Доволі часто ми так і робимо. Безперешкодно собі уявляємо, що ті, які живуть у всякому достатку і навіть певному наддостатку, є далекими від істини Божого Царства. Так само безперешкодно собі уявляємо, що більшість українського суспільства, яка не живе занадто заможно, до тої категорії часто відносимо і самі себе – має близький стосунок до Царства Небесного. Таку уявну схему живить ідея справедливої компенсації. За недостатки земного життя Бог воздає благами життя вічного. Та чи це хотів сказати Христос? Господь каже: «Хочеш увійти в життя – додержуй заповідей». Замало просто бути бідним, щоб потрапити в Царство Небесне. Потрібно додержувати заповідей. Замало просто бути багатим, щоб бути відділеним від Царства. Чому ж тоді сказано, що багатому важко увійти в Царство Боже? Тому що важко посідати матеріальні блага і не прив'язатися до них серцем. Легше бути безпристрасним тому, хто не має перед собою об'єкта пристрасті. Легше, але також важко. Є безліч бідних, які, не посідаючи багатства, мають, однак, серце прив'язане до нього. Усе життя тільки тим і журяться, як стати багатими. Є, однак, і багаті з серцем вільним від пристрасті сріблолюбства. Нехай, отже, кожний багатий виправдовує себе самого. Чи часом багатство не уподібнює його до верблюда, що намагається пройти у вушко голки? А кожний бідний нехай роздумує, чи він часом не занедбує легший шлях до Царства Божого. Царство Небесне є для вбогих духом, для тих, чий дух не має нічого і нікого, до кого прив'язаний, окрім Бога. Близькими чи далекі від царства залежить від того, близькими чи далекі до Бога, до правдивої свободи, до вбогості духом. За словами святого апостола Павла, Царство Боже – не їжа і не пиття, а праведність, мир і радість у Святому Дусі. Говорячи простою мовою, праведність – це правильні стосунки з Богом та людьми завдяки прийнятій Божій благодаті, в результаті яких в серці панує мир, який дозволяє Святому Духові сповнювати нас глибокою і постійною радістю. Усвідомлення вартості цього царства, цього стану, такого рівня стосунків, як найціннішого скарбу чи дорогоцінної перлини, за словами Ісуса, мало б спонукати людину на ризик відваги поставити все інше в житті на інший план. В читанні Євангелія цієї неділі Ісус називає такий спосіб життя досконалим. «Якщо хочеш бути досконалим, – сказав Ісус до нього, – піди, продай, що маєш, дай бідним, і будеш мати скарб на небі, потім приходь і йди за мною».
юнак, який виконував принаймні 5 заповідей стосовно своїх ближніх, все ж не їх вважав найбільшим скарбом. Люди, які його оточували, або ті бідні, яких потреб він просто не помічав, все ж не вважалися для нього найбільшою цінністю. Брак глибшого усвідомлення, відтак відсутність довіри до слів Христа і, як наслідок, нездатність на відважний ризик наслідування Ісуса, половинчастість юнака не дозволила благій новині, святому Євангелію про царство, заповнити його серце і в кінці в певній мірі привела його до своєрідного ідолопоклонства. Християнство за своєю суттю є свідченням про невимовну любов Божу, яка виявляється в смерті Ісуса на хресті. Це також намагання жити цією любов'ю. Не можна говорити про любов до Бога, не люблячи своїх ближніх. Коли хтось каже «я люблю Бога», а ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, той не може любити Бога, якого він не бачить. І таку ми заповідь одержали від Христа. Хто любить Бога, той нехай любить і брата свого. Отже, що означають слова, сказані багатому юнакові, звернені до нас? Вони не можуть означати того фізичного, тілесного проходження за Христом по шляхах і дорогах. Але Христос нас кличе за собою увійти у вічне життя. Коли учні Іоанна Хрестителя поставили Христу питання «Де ти живеш?», він відповів «Прийдіть і подивіться». В земному сенсі він жив в якійсь хатині неподалік від Йордану, але в якомусь іншому сенсі, в тому сенсі, який підкорив учнів раз і назавжди. Він, як то кажеться про Бога в Святому Писанні, жив у світлі неприступному, в глибинах Божества, в тому світі, який опромінює кожну людину, яка приходить на світ. І ось Господь нас кличе йти за собою в ці глибини богопізнання, в ці глибини вічності і життя. Він сам нам сказав, життя вічне в тому, щоб пізнати Бога і Його Сина Ісуса Христа. Життя в тому, щоб так з Ним з'єднатися, так нерозлучно, так глибоко з Ним зростися, стати одне, щоб ми могли сказати «Моє життя – Христос, Його вчення, Його шляхи, Його воля – мої». Я їх приймаю на себе як хрест, як воскресіння, як смерть і як життя, як істину. Амінь.